Уже в 14-те місцеві гурти під егідою фестиваля «Блюз за Україну» збирали кошти для бійців АТО і переселенців зі сходу нашої країни. Але цього разу музиканти зібралися ще й з іншої причини – з приводу 72-ї річниці визволення Дніпропетровська від нацистських загарбників. Фестиваль «Блюз за Україну», який является благотворительным. Все средства, собранные на фестивале «Блюз за Украину», перейдут в пользу бойцам, участникам АТО. Идея Эрика Клэптона – «Кроссроуд фестиваль». А мы трансформировали на наш формат, потому что в стране идет война, надо помогать и беженцам, и армии, и пострадавшим от войны, и помогать лечить бойцов. Не секрет ни для кого о том, что, в принципе, за счет народа, только за счет народа, не за счет средств Министерства обороны. Сейчас и одеты, и обуты, и накормлены наши бойцы. У нас два события совмещаются. Это благодійний джем-фест и дата визволення нашего міста. Вышли хендмейдеры, которые хотят продать изделия своего ручного труда и какую-то лепту внести на покупку медикаментов для наших бойцов в АТО. Здесь находится кулинарный ярмарок, который тоже хочет какую-то лепту внести, благодійство. Музыканты свою лепту, то есть просят музыку принять, как их благочинність. Історія джемфесту «Блюз за Україну» в Дніпропетровську – це 14 концертів, 54 гурти з Дніпропетровської області і сотні тисяч зібраних коштів. Ще одна негласна мета – відкриття нових місцевих талантів, які через фестиваль знайшли б свого слухача. Такі собі взаємини. Фестиваль допомагає музикантам, а вони – справі миру. Назва «Блюз за Україну» не передбачає, між іншим, жодних стильових рамок. Є тільки одне – проте суворе обмеження, ніякої політичної пропаганди в піснях. Для поддержки наших бойцов в АТО и вообще чтение памяти о Великой Победе 45-го года. День освобождения фашистов. Все правильно. На такой день не выступить. Поддержать, как бы, развеять обстановку, зажечь, сделать рок. Ну, и хорошо стыня понять. Я думаю, это очень хорошо. Побольше таких бы выступлений. Я считаю, что это просто замечательно. Любая помощь должна быть. Даже таких выступлений. Глядачі задоволені. Отже, з основною задачею джемфест упорався. Люди чекають нових концертів. Їм імпонує така ініціатива – творчістю наближати мир. А отже, далі буде. Слідкуйте за афішами. Кирило Бережний, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.